Всім привіт, дорогі підписчики та гості нашого каналу. Вас вітає Закарпатський геймер. Мене звати Михайло. І сьогодні ми продовжимо проходити, друзі, Far Cry 4. І ось бачимо, ми вже біля Віліса. Все ж таки виконуємо місії поки що на нього, тому що він нам пообіцяв, що хоче вбити Пейгана Міна. Також це зробити хочемо і ми. Тож будемо поки що виконувати місії на нього. Але для початку ось бачимо вже. Хочуть вбити цього хлопця, але ми цього не допустили. Ось бачимо, що одна машина йде. Давайте вб'ємо, але це вантаж короля, ми не будемо його чіпати, хай собі їде. Але давай так, візьмемо собі наш же автомат і відпустимо цього хлопця. Так, обшукаємо ось цього негідника, що його вів. І давайте, друзі, йдемо на місію Уілліса. Так. Я не знаю, чи подобається вам дивитися проходження Far Cry. Мені воно реально подобається проходити Far Cry. Якщо вам подобається, друзі, то ставте великий пальці вверх. Давайте хоча б спробуємо набрати, я знаю, там приблизно 15 лайків. Думаю, це для нашого каналу, в принципі, реально. Ну що ж, їдемо ось до Вілліса. Так, ось бачимо, в аеропорті ми знаходимося. Давайте ось так дрістанемо. Можна сказати, заїдемо сюди. Залишимо машинку тут. Ну, в принципі, залишили ми її на дорозі, але не будемо мішати на самоліт летіти. Так, ну що ж нам скаже Віліс? Тепер мені цікаво. Вибачаюся, друзі, за кашель, тому що ніяк він мене пролити не може. Отай, ти вовремя, я вже закругляюсь. В общем, последнее дело. Мы близки к развязке. Залезай. Опа, друзі, це вже цікаво. Не выкидывай, я выдал ведро кофе, пригодится. Фу ты. Так, друзі, ось бачимо, їдемо ми знову в Гімалаї, так як були минулого разу. Я не знаю, що він хоче, що він придумав, але давайте послухаємо, що він нам скаже. Сейчас будет минутка правды, только не психуй. Твой старик хотел убить твою маму, ведь она решила кинуть всех. Гера, золотой путь, общее дело. Что? Уно. Твоя матушка была Хакуной Мататой, или как там у вас? Дос. Она следила за Пейганом, несмотря на симпатию. Трес. Твой отец был патриотом, то есть попросту мерзким козлом. И о главном. На примете еще один человек Юмы. Займись им! Ось бачите, нам треба ще одного вбити, ще одну людину вбити Юми. Ну давайте це зробимо, тому що цікаво, цікаво. Ось бачимо, що він розказує за нашу матір, за нашого батька. І це просто неймовірно прикольно. Ну давайте тоді відправляємо сюди, скиди він нам каже. Так, чекайте, він знаходиться ось тут. Передаримо нашу зброю, і нам треба ось 300 метрів війти. І йти я навіть не знаю куди. Але тут має, в принципі, бути десь. Ну блін, нам треба ось туди, друзі, направлятися. Ну, у нас є костюм крило, наскільки я розумію, і нам треба тільки на ньому їхати. Ну що ж, банзай, друзі, їдемо. Так, ну що ж, їдемо. Ось бачимо, досить круто так летимо собі, що нам спокійненько. Так, ось бачимо гелікоптер. Гелікоптер, який летить там. Саме головне, щоб він нас не побачив, тому що буде, друзі, реально буде неприлетно нам, якщо він нас побачить. Так, тут можна вже і парашут зараз відкрити буде, але ми ще летимо ось так і відкриваємо. Ось тут вже відкриваємо. Друзі, відкриваємо парашут. Приземляємо спокійненько собі. Нам треба приземлитися якось тут. Так, давайте ми це зробимо. Так, тихо, тихенько, тихенько. Все, друзі, ось. Скрой його. Ножом или что там у тебя под рукой? Юма поймет послание. Подой. Так, давайте вийдемо наверх і подивимося, що тут є, хто тут є, щоб нас не побачили, тому що не хочеться палитися, не хочеться знову воювати, так як було минулої серії. Ось бачимо, є один. Так, поки що я тільки бачу одного. Давайте знімемо його снайперською гвинтівкою, так як у нас є снайперська гвинтівка. Так, чекайте. Міняємо снайперська гвинтівка. Так, тільки щоб я в нього влучив. Один готовий, друзі, я бачу іще одного. Ага, друзі, нам треба зарізати. Тільки зарізати, ніяк не стріляти в нього. Так що нам треба буде з ножем якось це діло споратися. Але бачимо, нас запалили. Але все одно, ми будемо ось намагатися так тихенько. Не влучаю я в нього, на жаль. І тепер бляха-муха, зараз він мене побачить. Так, давайте візьмемо ствол.
Так, одного вбили, тут десь ще один бродить. Так, де він бродить? Ось. Так, давайте, давайте. Ні, він не мертвий. Так, чекайте, бо тут хтось у нас валить. Досить багато їх валить по нас, і тому треба бути вкрай обережним, і треба цього завалити, щоб він не валив. Так, друзі, давайте вилікуємо себе, тому що ось бачите, що вони роблять, негідники. Лікуємо свої рани, і ось тут також є десь, ну блін, вони всі в білому, їх важко побачити, в принципі. Так, десь тут є хлопець, який по нас стріляє, і треба нам його знайти, тому що ось, ось, друзі, він. І ззаді також хтось валить по нас, треба оберігатися, тому що, бачимо, важко нам їх побачити, бо вони всі в білому, сніг паде і метелиця така піднялась, тож треба якось, де знаходиться ось негідник. Добре, зняли ми ще одного, давайте вилікуємо себе, перемотаємо свої рани, ось бачимо тваринка. Тут ніфіга собі. Ну добре, ми її вбили, але все одно бачимо за нами, блін, яка, який псина ходив. Добре, вбили ще одного в голову. І тут іще тільки один залишився, наскільки я бачу, давайте його також знімемо, щоб він нам не мішав. Добре. Так, друзі, вбили ми охоронців, і тепер нам треба того зарізати, наскільки нам сказав Уіліс. Давайте ми це постараємось його знайти для початку, щоб його зарізати. Так, вроді би тут нікого немає, вроді би я нікого не бачу, але все одно треба бути вкрай обережними, щоб не нанести нікому урон, як він сказав, щоб ні нічому там. Так, ось бачимо, скільки тут бочок, і це все діло буде підриватися. Нам треба якось фотоапаратом скористатися, але я нікого, на жаль, не бачу. Взагалі нікого не бачу. Ось кого нам треба, друзі, зарізати. Ось саме його треба зарізати, давайте якось до нього добиратися, так, щоб він нас не побачив, тому що, якщо він нас побачить, наше завдання буде провалене. Нам треба бути вкрай обережними, у нас є, друзі, так, у нас є кидательні ножі, на наше щастя. У нас немає кидательних ножів, ні, немає. Це погано, друзі, це дуже погано, нам треба його саме зарізати. І давайте якось ми це зробимо, тому що їх там двоє, так, візьмемо припаси, можливо, тут будуть кидательні ножі. Ні, тут немає кидательних ножів, на жаль. І давайте якось так акуратно, щоб нас ніхто не побачив. Ось, друзі, ось. Все, друзі, зарізали ми його. І вбиваємо ще одного. Тут, бачимо, їх тут досить багато, і давайте вилікуємо себе, тому що буде нам непереливки, якщо ми будемо ось так, із таким маленьким життям бігати. Давайте, так, ми його вбили, але нам треба і цього вбити. Добре, вбиваємо і його, і тепер нам треба. Уіліс, є. Щелкни його, ладно? Босс хоче убедитися. Треба його сфотографувати, друзі. Ну що ж, давайте це зробимо. Фото готово. Отлично. Увидимся внизу. Щасливо. І нам тепер треба відправлятися до Уіліса, наскільки я зрозумів. Так, нам треба відправлятися до Уіліса. Ось прямо туди, 200 метрів. Ну що ж, летимо, друзі, летимо до нього. І тут може бути щось небезпечне, так, ось, що це за фігня? Ось бачимо, стріляють із нас, з РПГ, друзі, стріляють, і це реально небезпечно, якщо нас влучать із РПГ, треба бути вкрай обережними, тому що реально, вони нас знають, що ми тут, бачимо, вже підриває один нас, і вилікувати себе не можна, поки ми летимо, нам треба спускатися якось вниз, куди вниз, я не знаю нічого, він мені не сказав, виліз, ось бачимо, так нас залишив, і тут буде зараз щось небезпечне, друзі, давайте. Давайте так відправлятися, ну, відправляємось вниз, але куди вниз, навіщо вниз, я не знаю, не розумію. Куди, де нас хоче бачити Уіліс, щось я не розумію, друзі. Так, ну, давайте, немає навіть позначки на карті, куди відправитися, ну, це діло, бачимо, дивно. І, напевно, щось мені підказує, що ми не туди йдемо, де нам треба. Але давайте, летимо вже так, летимо. Що вже втрачати? Вже втрачати нічого. А ні, друзі, добре, ми летимо, у нас, бачимо, 500 метрів. 500 метрів залишилося, і треба подолати ось цю дистанцію. Ну, я думаю, що не розіб'юсь, поки ж буду летіти. Ну так, тут вже залишається чуть-чуть, і, блін, цікаво, з чим закінчиться ця історія, чи вб'ємо ми Пейгана Міна, чи не вб'ємо ми Пейгана Міна. Це реально дуже цікаво, і давайте спробуємо. Тут вже, друзі, нам треба приземлятися, ось бачимо, залишається 100 метрів, і тут можна вже, ось бачимо, я навіть бачу,
бачу само літак нашого Вілліса. Як він тут приземлився, я не маю навіть не маю на думці, як він тут міг приземлитися, тому що бачите, як тут і так, тут нам треба спускатися. Давайте ми це діло все і зробимо. І ось спускаємось, друзі, саме тут. Так, ну що я можу сказати? Прикольно, прикольненько, звідти ми летіли, і тепер дивимося, що він нам скаже. Розрулив з клієнтом? Ага, все зробив. Тепер черга Юми. Садись. Вот тебе последний кусок головоломки. Все это время ты убивал агентов ЦРУ. У нас чистка. Бейган Мин больше не представляет угрозу для нашей страны. Надо было замести следы в Керате. Америка благодарна тебе. То есть все это время ты мне врал? Про твоих родителей? Про них все правда. А вот насчет Юмы? Да. Сам ее спроси. Ты что творишь? Прости, пацан, но я говорил тебе, все патриоты мерзкие козлы. Ніфіга собі, ви бачите, що робить Вілліс, він просто придурок, ідіот і предатель. Ви бачите, що він просто нам брехав і залишив нас. І тут, друзі, ось і нас спіймали в полон, наскільки я зрозумів. Так, бачимо, друга частина закінчена. Так, ми повертаємось в Керат. Ну, блін, реально, я не очікував, що він такий придурок і предатель, думав, він нам допоможе вбити Міна. Але ось бачимо, як це все діло кінчається. Зняла мішок з його голови? Он може дихати? Ти хоча б дірки в мішки зробила? Привіт! Понравилось працювати на ЦРУ? Добро пожаловать! Извини за спартанскую обстановку, но какой-то ты у нас мудачок, однако. Зачем ты крутился рядом с Золотым путем и бедным Полом? Тебя тяготит то, что он сделал с твоим приятелем? Как его там? Кардан? Карман? Дурман? Тоска. Ну не грусти, Юма. Мне надо ему все объяснить, ты ж бедному мальчику мозг вынесешь. Хоть какая-то радость в жизни. Похрен, ты же видишь, он все еще жив. Теперь уходи, мне надо поработать. Ладно, ладно, ладно. Но не смей убивать. И инвалида из него не делай. И вот еще. Да, Аджай, все плохо. Но считай это посвящением. Суровым. И, кстати, отсюда открывается шикарнейший вид. Да, и совет на прощание. Я бы на твоем месте на краю не спал. Отойди с дороги. Как скажешь, зайка. Лежать! Зачем? Лежать, мать твою! Я на полу. Что вы делаете? Что это? Ну ось бачимо, друзі, зустрічаємося із Пейганом Міном, із Юмою, та нам вколюють якийсь препарат, я навіть не знаю, що це вкололи, мабуть, нас всипили. Ніфіга собі. Зрозуміло, друзі, нам укололи якийсь наркотик, бачимо, що відбувається. Падал во сні. Тут такое случається. І не всегда во сні. Такое ж это не знаю. Не для слабых. Вкололи нам якийсь препарат, і тепер бачите, що відбувається. Не дивитися вниз. Ну, давайте подивимось вниз. Тепер, друзі, буде просто шоу. Яке шоу? Давайте свої навики. У нас 3 жетони є. І ми можемо за ці 3 жетони взяти броня-губка. Так, покращуємо собі. Так, а чекайте, де ми знаходимось на карті? Знаходимось, друзі, на карті ось де. Тут ми ще не відкривали. І ось тут ми і знаходимось. Давайте. Ніфіга собі. Будь я пауком, я би сплел паутину і спустився. Но я не паук. Ведь паук, она под твоей кожей, она откладывает яйца.
Ни хрена себе, что они с собой орали? Они все видят. Но будь я пауком, я бы спустился. Я бы спустился. Ось бачите, друзі, нам пишуть, що знайшли путь як і як. Бля, що це за фігня була? Те, хто вирізав город в скалі, були сильні. Послідователі Калінага. Це, друзі, просто щось. Це просто щось. Що жалкий керат нашого времени. Ось бачимо, давайте обшукаємо, ну подивимося, що тут може бути і що взагалі. Так, нам не треба дивитися вниз, нам не потрібно покидати свій кліт. Бляха, друзі, я в шоці, блін, ми будь-яким ізнаральним кайфом, нам треба спускатися вниз. Або можна піти ще сюди наліво і подивитися, що тут буде. Ну я не знаю, чесно. Поки що нам кажуть не дивитися вниз. А ми дивимося вниз і нічого не відбувається. Ну йдемо сюди, давайте підемо сюди. Що це взагалі? За глюки. А є... Ніфіга собі, а нам його й не можна вдарити. Ніфіга собі, друзі, нам його не можна навіть вдарити, і нам треба швиденько втікати. Це чудо-юдо за нами йде, і бачимо, ми можемо себе вилікувати, але як ні його не вдарити не можна нічого, я не знаю чому. Так, у нас немає ні ножа, нічого. І треба якось втікати. Давайте спустимося все ж таки вниз. Я не знаю, що буде внизу. Давайте спустимось так. Ні, нам потрібно це все зробити, щоб спуститися, ось бачите. І... Тихенько, щоб нас він не побачив, тому що від нас він не відіяне, друзі. Нам треба зробити... мотузку. Ось він нас побачив, на жаль, і треба втікати, друзі, треба втікати, тому що він від нас не відіяне. І давайте швиденько, щоб нас ніхто не побачив більше. Бляха, муха, блін, таке як хорор грав би. Я не знаю чого, але я лякаюся. І твою ж мать, бляха. Ти нахрен. Ну дивіться, падло. Іде за мною і йде і не відпустить мене. Блін, по мені мурашки йдуть, друзі. По мені мурашки йдуть, що за херня? Що нафіг це відбувається? Так хоч би мені дали ножик якийсь його вбити. Але нічого немає у мене, чим його вбити. І нам потрібно ось так тікати. І це тільки єдиний шанс. Так, тут щось є. Ось, друзі, забираємо ми від нього мотузку. Ні, це крюк. Так, у нас один є. Нам треба іще один. Було б дуже добре, якби ми знайшли ще один. Ось куди нам треба йти, нам показують на карті. Треба втікати, тому що так залишатися не можна, і нам треба швиденько це робити, тому що їх тут багато, і вони нас побачать, друзі, і інакше ми ніяк не зможемо впоратись. Давайте сюди будемо відкриватися. Він був моїм вождем. Я була готова на все. Но твоя мать збила його з пути. Та ти, ну нафіг, звідки він взявся тут? Що за фігня, друзі, ну що, скільки їх тут є? Давайте втікати, тому що більше тут виходу немає, тут більше робити, що немає, тільки тікати і... Ні, нам втекти також не вдалося, тому що він нас побачив, негідник, і... Я в шоці, я не знаю, що взагалі відбувається, що... що за нах, блядь, по мені аж мурашки йшли, я... Та налякався, блядь, так прикольно було. Вибачаюся за мати, але ну ви розумієте, все самі, ви бачите, все самі. Так, ну скажіть мені щось, будь ласка, що не все заново. Що у нас вже є один крюк. Щоб не йти ще за ним, ще одного разу. Ну, бачимо, паде. Але у нас нам вниз не треба дивитися, на жаль. Це не я, Аджаль. Що? Я не убивала Махана, що би тебе не говорили. Если бы я кого и убила, то это Ишвари, твою шлюху-мать. Иди в пень. Сдайся. Прыгни, прошу. И тогда я развею ее пепел.
Ось бачимо, друзі, знову відкривається. У нас один крюк є, і нам треба ще один. Але щоб за ним йти, нам треба йти сюди, наскільки я зрозумів. Давайте відправимось сюди. Ну, тут є, хто нас вже чекає. Нам треба так, щоб нас не побачили, але вони тут є, негідники, і давайте будемо витікати від них, тому що, ось бачимо один, і нам треба його минати, тому що він нас побачить по-любому. Так, тут десь має бути щось, щоб ми спокійно пройшли. Так, ну бачимо, у нас якась темна тінь там веде кудись, і тільки так, друзі, можна, тільки так відправлятись треба, так можна, і давайте, ось тут, напевно, буде крюк. Так, чекайте, куди нас ця тінь веде, друзі? Щось я не бачу, напевно, сюди вниз. Чекайте, ні. Ось тут, тут, я ж кажу, що нам тут треба забрати цей крюк. І давайте заберемо собі його. Все, друзі, нам треба втікати, нам треба швиденько втікати, так. І нам треба втікати вниз. Нас побачили, бачите, і давайте вилікуємось, тому що він нас буде добивати, негідник. Давайте тікати, тому що нам треба дуже швиденько бігти. Куди, блін, тікати? Куди, блін, йти? Що за це нафіг таке? І як тут втікнути? Ось бачимо, добре, ми тепер появляємось. Тут нам треба не в ці двері, ми пішли, друзі, давайте сюди. Так, ось, ось куди нам треба, давайте вилікуємо себе, тому що, надіюся, за нами ніхто не йде. Добре. Спускаємось вниз і все, друзі. В принципі, ми зробили те, що нам казали, спустилися вниз, а нам вниз не можна було спускатися. Так, нам треба ще вниз. Ні, я думаю, що не треба більше вниз йти, але друзі, можна бути всяке і треба подивитися. Давайте спускатися ще вниз. Ні, на жаль, вниз ще не можна на цій. Ні, не можна. Тож відпускаємось і дивимось. Ого, сюди нам треба закидати нашу мотузку. І коли він почався, я знайшла свою судьбу. Давайте виходити наверх. Я знайду Шангрі-Ла. Я держу. Нажав, друзі, не на ту кнопку, і ми просто впали, і це було. Це було прикольно, але не треба так робити. Тож давайте спускатися вниз. Давайте наберемо розгончик такий. І коли він почався, я знайшла. Опа, друзі, знову ми падемо. Я знайшла Кліна. Яким типом ми залишилися живі? Навіщо нам тоді була мотузка? Скажіть мені. Дивіться, звідки ми з собою шокнули. Я одержу побіду над Ракшасом, і я перерожусь. Це було шок. Так же, як некогда переродився Клінак. Що це було? Тихо, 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 тихо. Я зроблю то, чого так і не змог зробити Пейган. Возражу великою цивілізацією. Точно, так як ти кажеш, так і буде. Добре, друзі, тут спустилися, а потім спускаємося ще вниз. Так, давайте це зробимо. Ось бачимо, ага, ось нам туди треба, було дуже добре туди нам попасти. І ми це будемо намагатися зробити. Ну, в принципі, тут легко було, і далі ось спускаємося ще нижче. Тут також не складно, давайте, давайте, давайте швиденько це будемо робити. Тут велика оста, якщо... А ну, є доста. Давайте, давайте, чекайте, зацепимось, тому що якось... Ніфіга собі! А, це так мало бути, друзі, це так мало бути, я знаю, тому що він би не появився, і я б тепер не впав. Бляха, досить прикольно, і бачимо, ми вони спустилися, а що внизу? Ще взагалі не розумію, що за херня твориться з нами? З нашою підсвідомістю також, ну це якось дивно. Ось бачимо, у нас є, але битися ми нічим не можемо, у нас є навики, а у нас є тільки один жетон, нам його замало буде. А, ось якісь люди. Ось бачимо, нам кажуть, вернутися назад, бо що нас вб'ють.
Ага, друзі, нам так треба ще, щоб нас і не помітили. Вони знають своє місце. Вірно? Нам треба втікнути. Із цього лагеря, бачимо, як по нас валять і скільки по нас валять, і це просто неймовірно, тепер буде стрілянина. У нас немає чим стріляти, нам немає як стріляти, і нас за нами навіть псина зараз буде йти. Так, давайте втікати, тому що друзі. Так. Треба втікати, треба швиденько втікати, тому що нас побачили і вони знають, що. Але дивіться, друзі, скільки на карті тут охоронців, скільки тут людей, але що робити? Тільки тікати залишається нам, і так, щоб нас ще не побачили, тікати треба. Давайте все ж таки тут будемо, перекантуємо, щоб нас не бачили. І це неможливо, тому що нас побачать по-любому, але нас ще не вбили, не якимось дивом. Ні, нас вбили, друзі, тут дуже багато. І тут треба так спускатись, щоб нас не бачили. Ну, я, в принципі, пішов на провал, але це була погана ідея. Треба бути акуратним, треба бути якось, в принципі, стриманим. Буду знати на майбутнє, тому що реально якось ми поспішили з вами разом. Так, давайте відправлятися. Так, ось бачимо охоронець, мажор. Ми можемо обійти. Ну, я спішу, звісно ж, спішу, але все одно. Так, тихо. Надіюся, він тут нас не побачить. Добре, він нас не бачить, це добре. Потім спускаємось вниз. Ось бачимо, з автоматами охоронець. І нам треба так, щоб він нас не побачив. Це саме головне, і спрятатись десь тут. Якось тут спрятатись, друзі, щоб він нас не побачив. Але він нас може побачити, тільки щоб не повернувся. Тільки щоб на нас не подивився. Треба, щоб він обернувся, а ми можемо... О, можемо кидати каміння навіть. Так, чувак, ти йди туди, щоб ти мене не побачив. І тепер нам треба бути вкрай акуратними. Можливо, що навіть можемо будемо відключити сигналізацію, щоб нас не чули. Якщо щось, щоб не вдали тривогу. Але, друзі, я не буду так ризикувати. Давайте все ж таки будемо акуратно ось сюди йти. Тут також є охоронці. Тут бачимо, скільки їх в центрі. І... Добре, нам повезло, тому що він нас ледь-ледь не бачив, він щось там бачив, але ми змогли вирватися. Так, тепер треба дивитися, де він знаходиться. Ну і бачите, друзі, він нас паскудник побачив, і нам треба втікати, нам треба... бути вкрай обережними, але тепер бути обережними я не знаю і навіть як тут втікати так, щоб нас ніхто не бачив більше. І давайте вилікуємо себе для початку. Ніфіга собі снайпер працює. Ні, друзі, нам обережними тут не вдасться бути. І треба втікати. Ну їх тут дуже багато, блядь, дайте мені автомат якийсь, ну як так? Та, я не знаю. І все заново. Ні, це не все заново, друзі, на наше щастя, не все заново. Ось бачимо, де ми знаходимось. Тут нас вроді би нас тут ніхто не бачить, але все одно. Так, тихо, йдемо ми так, будемо йти. Там снайпер, я наскільки бачу, працює. У нас є фотоапарат, у нас немає фотоапарату, немає. Бачимо вежа, на якій працює снайпер, нам треба її вбійти. Будемо, друзі, ось так тихо. Так, мені треба ніж, добре. Але чомусь я не можу ним скористатися. Тихо, тут також є люди, бачимо, тут є також охоронці і... Там, друзі. Там леопард, нам, бачите, залишилося декілька метрів, тут леопард, який вбив. Який може вбити нас, але... Ні, леопард, ти мене не чіпай, будь ласка. Я, вроді би, друзі, від леопарда втік, але, бачимо, нам треба 115 метрів подолати, але... Їх подолати буде вкрай важко, і давайте ми це зробимо. Ні.
нам важко їх подолати, так як тут бачимо, скільки охоронців. І дивіться, що тут взагалі відбувається. Де? Ну де тут вихід? Де тут вихід? Скажіть мені. Скажіть мені, будь ласка, де тут вихід, друзі? Я, чесно, не бачу тут виходу, тут просто повний... Ну ви зрозуміли, що, але все одно. Так, знаходимось тут. Обійдемо це все діло, як ми її обійшли. І не будемо лізти до леопарда. Ось так ми це все діло обійшли. Ніж ми забрали, але... Але як? У нас є ще один ніж, друзі. Ми можемо вбити одного охоронця. Так. Нас хтось бачить на другій стороні. Треба спуститися. Щоб нас взагалі не побачили. Тихо. Це ж таки... Ні, друзі, нас собаки вб'ють. Все, друзі, виходимо, виходимо, втікаємо. Ось бачимо, ми нам вдалося втікнути. Я не знаю як, яким дивом нас не вбили. Ми ледь-ледь не померли, але нам вдалося втікнути. І це дуже добре. Так, давайте, давайте продовжувати йти. Нам залишилось 500 метрів, а тобто 300 метрів. Ось бачимо, нам вітер назустріч, віє сильний вітер, і ми не можемо втікнути. Давай, Джай, давай, йди. Ось бачимо, пропадає точка, друзі, і все зникає. А що стається, я навіть сам не знаю. Ось давайте подивимось. Бачимо, хтось наближається до нас, ми бачимо його. Але хто це? Ну ж бачимо, друзі, повертаємось в Кірат. Ну, це було просто дивно, це якийсь нам наркотичну речовину вкололи, і ось ми просто, можна сказати, із збожеволіли. Блін, я в шоці, як так можна вообще, взагалі? У мене, друзі, шок, якщо чесно. Давайте подивимося, що тепер буде. Амида? Очухался. Поздравляю, людей удачливее тебя я не встречала. Я искала тебя здесь целую неделю. И нашла вовремя, пока ты еще не замерз. Где Сабал? Наверное, занят любимым делом. Сидит в темной комнате и молится своим дурацким мертвым богам. Я сидела с тобой 3 дня, но ты пришел в себя и... вроде бы в норме. Мне пора идти, война еще не окончена. В одном Сабал был прав. Ты нужен Золотому Пути. Я рада, что ты с нами. Ну ось бачите, друзі, ось бачите, чим це все закінчилося, я в шоці, я чесно, одним словом, в шоці, як так, як ми тут опинилися, як взагалі це все було. Ось бачимо, ми у себе вдома знаходимося, давайте вийдемо на двір і подивимось, які у нас є місії. Так, у нас є місія на Аміту і виконуємо її, друзі, вже наступному випуску. Ну що ж, друзі, я дякую вам за перегляд, якщо вам сподобався цей випуск, такий просто божевільно наркотичний. Поставте великий палець вверх, підписуйтесь на наш канал. Всім дякую, всім до побачення, друзі, всім удачі.